Павло Валько живе в тій частині будинку, яка не належить власникам готелю «Дністер». За його словами, під час ремонтних робіт, які проходили в готелі «Дністер», пошкодили їхній будинок. Зокрема, за словами Павла Валька, пошкоджена дренажна система. Також, каже чоловік, є й інші проблеми. Підвали були за кошт мешканців кілька років тому почищені, приведені до належного стану. Зараз там вода, незрозумілі якісь комунікації з готелю чи з народного дому йдуть, котрі постійно течуть. Там зараз жаль. Стосовно того, порушена геометрія даху, порушені водостічні системи всі. Також Павло Валько розповідає, що отруївся один із мешканців будинку. Токсична дія оксиду вуглецю, тобто було факт отруєння в будинку мешканця будинку через те, що на них перевищена висотність і вентиляція даху, зворотня тяга погана, задуває відповідно котли, всі газові прибори задуває і було людину вчасно знайшли у ванні без свідомості. Заступник директора готелю «Дністер» із реклами та зв'язків із громадськістю Роман Король у телефонній розмові повідомив Суспільному, що поки не бачив цієї прес-конференції, тому коментувати це не може. Мешканці будинку, каже Павло Валько, просять владу посприяти тому, щоб була створена незалежна комісія, яка би оцінила збитки та визначила, хто саме пошкодив будинок. На запитання кореспондентів Суспільного, до кого саме з влади звертаються мешканці, Павло Валько сказав, що надалі разом із жителями будинку вирішуватимуть це питання. Архітектор Володимир Гайдар вважає, що вирішити цю проблему можна, якщо влада, громадськість та фахівці працюватимуть спільно. Він порекомендував до консультативної ради, яка займається питаннями архітектури та реставрації, долучати представників громадськості, які б були присутні на цих радах. На консультативній раді ще в червні, по-моєму, червень-липень розглядалося питання Дністра. І там ті всі питання піднімалися досить активно, що це не реставрація, що немає жодної документації, що неможливо тої документації ні в кого витягнути. Ну, але воно отак от згасло. Якби тоді вже було це от зовнішнє коло, якби та консультативна рада працювала відразу публічно з камерами і з записом, я думаю, що це би спрацювало. Діана Коржук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.